Плати або забирайся. Таку вимогу ставлять ОСББ та керуючі компанії в житлових будинках до інтернет-провайдерів. Від початку року щомісячна плата для таких компаній зросла в кілька разів. І тепер телекомпровайдерам просто невигідно обслуговувати деякі будинки, бо ціни на доступ до інфраструктури, які за законом не можуть бути більшими за 5% від мінімальної зарплати, тепер перевищують 40% від прибутків. Як керуючі компанії намагаються монополізувати ринок і як це впливатиме на ціну за інтернет для абонентів, розкажемо в нашому сюжеті. Інтернет-асоціація України зібрала за круглим столом директорів компаній-телекомпровайдерів ОСББ та керуючих компаній, щоб вирішити конфлікт, який давно назрів. Керуючі компанії, всупереч закону, вимагають від провайдерів щомісячну плату, яку збільшили в рази. А провайдерам платити нічим. Член правління Інтернет-асоціації України Костянтин Жакун каже, що до їхньої асоціації з цією проблемою звертаються найчастіше. Вартість інтернет-доступу, як правило, не зросла, вона відносно невисока. Різні витрати, які приписують собі управляючі компанії, пов'язані начебто з організацією доступу для інтернет-провайдерів, вони ростуть, на їхню думку. Їм потрібно підтримувати інфраструктуру, тарифи на ЖКХ там свої і так далі вони не можуть підняти. І знаходять на кого перекласти, на чиї плечі перекласти ці витрати. Якщо ж провайдер не погоджується на нові умови, йому не дають працювати. Погрожують демонтувати обладнання, вимикають устаткування від електроживлення, фактично вимикають власним мешканцям інтернет, скаржаться власники телеком-компанії. На подібні дії відповідно реагує і регулятор. Є розпорядження Національного центру управління телекоммережами, відповідно до якого цей НЦУ, скорочена назва, вони просять утриматись подібні організації, управителі ОСББ від будь-яких різких дій, розірвання договорів, зокрема, з інтернет-провайдером. Без інтернет-провайдера зараз нереально прожити, це показали блекаути, особливо в великих містах. Втім, до цього розпорядження ні ОСББ, ні керуючі компанії не дослухаються. Директор компанії «Нашнет» Антон Зверховський каже, що через умови, які висунули його компанії, йому довелось піти з 5 житлових будинків керуючої компанії «Ковальська». І це при тому, що керуючі компанії не є власниками інфраструктури, за яку вимагають гроші. А жителі будинків і так сплачують кошти за обслуговування інженерних мереж. Ми повинні платити. Ми повинні платити в будинках Ковальської більш як 37% нашого доходу. Я йому сказав, дивіться, я можу пронести всю бухгалтерію. Ви вимагаєте від нас 37% від абонплати. А у всіх провайдерів фіксованого зв'язку, не мобільних операторів, як Київстар та Лайф, Ебітта та операційна виручка, вони не сягають більш як 30%. За словами директора керуючої компанії «Ковальська» Сергія Буханця, щомісячні платежі, які вони вимагають від провайдерів, це необхідність. Бо саме вони надають технічну документацію для прокладання мереж по будинку. Зауважимо, що ціну за такі послуги формують не відповідно витратам, а так, як би здавали в оренду комерційні приміщення. Тобто ціна набагато вища, ніж за квадратний метр житлового простору. І набагато більше згідно методики ціноутворення, передбаченої законодавством. Зараз ми виступаємо з ринкової вартості. Тобто є дві моделі ціноутворення. Це наші витрати, які дуже складно обчислювати у зв'язку з тим, що на одному будинку вони одні, на іншому інші. Також амортизація цієї нерухомості. В іншому будинку вона одна, в другому інша. Тому ми застосували інший підхід, як ринкова вартість квадратного метру оренди. Серед послуг, які пропонує керуюча компанія – промоція провайдерів. На їхню думку, в будинку повинно залишитися лише 3-5 провайдерів. Мовляв, завдяки цьому якість інтернету стане кращою. Втім, провайдери кажуть, що такі дії вб'ють конкуренцію. В результаті ціни на інтернет та телебачення виростуть, а якість знизиться. Конкретно по нашій компанії затрати по доступу по навантаженню – це 50% від обороту. Операційний прибуток в телеком-бізнесі, він там, в кращі часи, там, довоєнні, там, був 40%, це був хороший. Так? На жаль, під час війни це 30% і менше. Тобто, зрозуміло, що економіка тут не складається. Тобто, провайдери точно будуть змушені закладати цю різницю, так, в тариф клієнтам.
Втім, поки до закону, який регулює відносини між провайдерами ОСББ та керуючими компаніями, внесуть поправки, які ще треба напрацювати, ринок телекомунікацій може значно змінитися, і це вдарить по гаманцю звичайного споживача. Анна Мельниченко, Володимир Живаго, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.